Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. Наступні 52 хвилини у студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Український стартап навчає штучний інтелект розпізнавати кримсько-татарську мову. Кому це стане в нагоді та скільки часу потрібно для реалізації? Деколонізація топонімів, які міста мають перейменувати в Криму. В першій частині ефіру поговоримо про нейромережу і штучний інтелект. Український стартап RedSpeech тренує його для розпізнавання кримсько-татарської мови. Кому це може знадобитися, як багато часу може на це піти, поговоримо з технічним директором і співзасновником RedSpeech Дмитро Білівцов. З нами вже є на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися. Вітаю, дякую за запрошення. Я думаю, що наші глядачі десь чули про штучний інтелект, про нейромережу, але, можливо, не всі розуміють, як саме це працює взагалі. Давайте почнемо з цього, а потім поговоримо про те, як же його навчити говорити кримсько-татарською. Супер, да. Штучний інтелект – це доволі сучасний підхід такий до обробки інформації, до комп'ютерних програм. І якби загальна ідея дуже проста. Якщо ви хочете комп'ютер якусь задачу вирішити, то є два, грубо кажучи, способи. Один – це написати йому конкретні правила, типу, що потрібно робити, потрібно, я не знаю, там послухати щось, знайти такий-то текст, там і так далі. Тобто це є класичний підхід. Підхід з нейромережами трошки інший. Ми комп'ютеру показуємо приклади того, приклади задачі, так, що він має отримати на вхід, і яку задачу він має вирішити на виході. І показуючи тисячі таких прикладів, штучний інтелект знаходить сам правила і знаходить сам якісь способи, як досягти мети. І один з там класичних прикладів штучного інтелекту – це розпізнавання облич, розпізнавання об'єктів на зображеннях. Для цього йому потрібно дати 1000 картинок з котами і сказати, що на всіх цих 1000 картинках коти, і через там певний час навчання ці штучні програми вчаться розпізнавати котів. З мовою дуже схожа історія. А наскільки складно навчити розпізнавати саме кримсько-татарську мову? Дивіться, кримсько-татарську мову, як будь-яку іншу мову, навчити розпізнавати доволі складно, але останнім часом з'явились підходи, які дозволяють це робити, не маючи доступу до дуже великих обсягів тренувальних даних. Тобто, чому це так звана низькоресурсна мова, тобто мова, в якій немає великої кількості там тисяч годин, десятків тисяч годин записів, до яких також присутній текст. І, припустимо, з англійською це взагалі не проблема. Там з англійською у нас є навіть в відкритому доступі датасети на там десятки тисяч годин, де є голос записаний і відповідники текстові. І нейромережі потрібно дати цей голос і цей текст і сказати: візьми цей голос на вхід і дай мені цей текст на вихід. І вона на цьому навчається. Для мов типу української або тим більше кримсько-татарської дуже, через те, що якби історично мало людей працювали над розвитком цих алгоритмів в контексті мови, дуже мало наявних оцих даних. І, власне, що ми хочемо зробити, це допомогти покращити цю ситуацію, зібрати там до 1000 годин мови кримсько-татарської, записаної реально носіями, для того, щоб трошечки звузити оцю прірву між необхідністю в даних і тим, що наявне. Ну і ці аудіо, вони мають бути там, не знаю, на різну тематику, тобто як найбільше різних слів в собі містити, аби мати такий великий словниковий запас? Нам важливо мати, напевно, більше, скоріш, фонетичний запас, ніж словниковий, тому що якби цією задачею з обробкою аудіо ми намагаємось навчити мережу розуміти
які наявні звуки в мові, і як ці звуки структуровані, так, і які є там, не знаю, які є типові послідовності цих звуків. Коли мова йде про мову, саму структуру її лінгвістичну, для цього ми можемо використовувати текст. Якби це інша окрема задача, яку також треба вирішити, але з текстом це трошки інша проблема. Ми хочемо зараз адресувати проблему фонетичну, і це допоможе далі науковцям і тим, хто працює в цій сфері, використати це, щоб продовжувати покращувати ці алгоритми і робити їх набагато, і розпізнавання мови набагато більш досконалим. Тому що для цього також потрібні лінгвістичні дані. А як багато часу може на це піти? Спочатку треба зібрати аудіо, потім іншу роботу провести. Як взагалі багато часу це може зайняти? Дякувати вам і журналістам. Ми дуже сподіваємося, що за допомогою медіа і за допомогою комуни це буде швидше. Але ми дуже сподіваємося, що там протягом кількох місяців, півроку, ми зможемо назбирати достатню кількість даних, щоб почати процес, щоб мати якусь версію цих мереж, яка там краще за те, що наявне. І далі це якби ітеративний процес. Далі ми будемо розуміти, що ще потрібно для того, щоб далі її покращити. Далі, можливо, підключиться спільнота, якась наукова, машин-лернінг спільнота, яка буде будувати поверх того, що ми побудували, для того, щоб це покращувати. Тобто це ітеративний процес. Наша задача зібрати цей ресурс, зробити перший крок для того, щоб покращити те, що є, і на цьому далі вже будемо будувати. От про далі будувати. Чи може це стати таким першим кроком до того, аби з'являлися і кримсько-татарська мова з'являлася, наприклад, в певних перекладачах, там Google-перекладачах або інших таких достатньо популярних, аби люди більше могли також її бачити, і, можливо, десь використовувати? Звісно, мені здається, одною з причин, чому українська мова не так давно насправді стала з'являтись в локалізації телефонів, Google-перекладачах і так далі, тому що активно почала залучатись спільнота інженерна, спільнота наукова, спільнота носіїв мови саме в ось подібних проєктах, в промоушені подібних проєктів, і це створило видимість того, що насправді ця мова потрібна, і для великих корпорацій створила можливість або мотивацію інвестувати в це далі і включати це в свої продукти. Тому я впевнений, що от подібні речі, розширення активності в цій сфері загалом, можливо, це точно дасть поштовх для того, щоб збільшити присутність кримськотатарської мови в локалізаціях різних, в програмах Google Translate, в якихось ASR-ах, в розпізнавалках мови, в чат-ботах і так далі. А за вашими відчуттями, враженнями і, знову ж таки, можливо, зараз зверненню людей, наскільки великими є запит на створення штучного інтелекту або використання нейромережі саме кримськотатарською мовою? Я думаю, ми подивимось по результату, наскільки ми швидко зможемо зібрати цей датасет, але ми вже бачимо, що дуже активне залучення кримськотатарської спільноти, і це дуже круто, це надихає, тому що до нас звертається багато людей, цей пост отримав велике поширення, багато журналістів також звертаються. Тому я думаю, що, принаймні, з нашого невеличкого цього експірієнса створюється враження, що справді є потреба, і я думаю, це буде мати свої результати.
Впевнена, що ще будемо говорити в ефірі вже, коли буде це реалізовано і коли ми зможемо глядачам показати на прикладі, як саме це працює і як можна буде це використовувати. Дуже дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Технічний директор та співзасновник Респіч був з нами на зв'язку. І ми якраз говорили частково про те, наскільки важливу роль тут відіграють аудіофайли, їх, власне, зберігання і використання для подальшого вивчення нейромережею, штучним інтелектом. Які взагалі є вимоги для аудіо, ми підготували в наступному матеріалі. Вимоги до аудіо. Це можуть бути аудіо кримськотатарською, зроблені в студії або записані на диктофон телефону. Головне, аби в кімнаті було тихо та на фоні не було звуків, на кшталт холодильника чи голосів інших людей. Чим довший хронометраж, тим краще. Як можна надати аудіо, яку тематику шукають і скільки людей вже це зробили, ми поговоримо далі з координаторкою кримськотатарської ініціативи Ельмаз Акім. З нами вже є на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Ми до того говорили з співзасновником Респіч якраз про те, як можна використовувати в побуті штучний інтелект. І він згадував про аудіо, яке важливе для того, аби це можна було зробити. Як взагалі зараз проходить цей збір аудіофайлів і як люди можуть з цим допомогти? Вітаю. Ви знаєте, мені здається, що зараз, на жаль, більше тегають та репостять цей допис про те, що збирають аудіо, ніж насправді приймають участь і записують аудіо, які потрібні. На жаль, мені так здається. Тому що ліньки, мабуть. Ми теж з друзями зібралися, вирішили долучитися до цього проєкту. Ми вважаємо, що він дуже важливий, і ми хочемо безпосередньо допомогти також, бо це наше майбутнє. Ми хочемо популяризувати кримсько-татарську мову. І ми зібрали групу з 5 людей. Ось до нього входить журналіст кримсько-татарської газети «Херем». Це наш друг Тимур. До цієї групи входить викладачка кримсько-татарської мови Мамурія Чабанова в Харм Айліс. Я, 2 наших друзів, це активіст Адем Віліляєв та Еміль Маблютелі. І ось ми вирішили, що хочемо долучитися і вибрали твір Юсуфа Булата «Алім». Ось, і ми поділили просто на шматочки, і кожен не читав. Ось ми зібрали такі аудіо і відправили, тому що ми вважаємо, що можна долучитися кожному, просто треба виділити трошечки часу свого вільного і все. От якраз, якщо би хтось хотів долучитися, як це правильніше зробити? Як обрати цей текст, який начитати? Або на яку тему взагалі це аудіо має бути? Або це не важливо взагалі? Ми самі вибрали твір художній, з художньої літератури. Не знаю, просто вибрали так. Я думаю, що там організатори написали, так, які умови треба, щоб не було звуків якихось, які заважають записувати, так, щоб був гарний звук. Можна записувати насправді на iPhone, головне, щоб був нормальний звук, і все. Насправді це дуже легко, і взагалі не важко, і взагалі не займає багато часу. Тобто як вам сказати, я би хотіла, щоб багато людей мотивувалися і долучилися також. Бо це наша спільна справа. От якраз для того, аби мотивувати людей. Можливо, не всі розуміють важливість, чому зараз це важливо зробити, і чому навіть, можливо, якесь коротке аудіо від однієї людини може в цьому допомогти. Так, я думаю, що, наприклад, у нас наша платформа Ніфес, ми кожного року проводимо онлайн-диктант кримсько-татарською мовою, вже 5-й диктант цього року ми провели, і ми будемо відправляти організаторам так само і свої записи,
В нас є свої записи. Так, ми записували і диктант. В нас зберігалися, звичайно, ці записи. Ми записували і відеоролики, які пов'язані з культурою чи з історією кримських татар. Тобто, ми хочемо і далі відправляти наш матеріал. Я сподіваюся, він теж підійде. Тобто, люба людина просто може долучитися. Це круто, це класно. Чому це треба? Тому що ми ж хочемо, щоб кримська татарська мова була популярною. Якщо ми цього хочемо, то я думаю, що не важко просто виділити якийсь короткий час, я не знаю, годину часу. Так, я записувала, я просто дуже серйозно до цього ставлюся. Я там підчищала в аудіоредакторі якісь там звуки, які не повинні там бути. Тобто це не важко взагалі. Можна просто на телефоні записати і відправити. Круто, це круто. Ми ж хочемо, щоб наші діти, чи я не знаю, в далі майбутньому вони гуглили щось кримсько-татарською мовою. Це дуже круто і треба долучатися. А не просто сидіти на дивані, репостити і тегати когось, хтось інший за мене це зробить. Ні, не зробить. Треба робити самим. І якраз про популяризацію, навіть коли ми говоримо про той самий штучний інтелект, я розумію, що ця популяризація навіть не тільки і, можливо, не стільки в межах України, а навіть і за кордоном, коли люди будуть бачити і знати, що штучний інтелект розпізнає кримсько-татарську мову, можливо, хтось почне більше дізнаватися про те взагалі, що це за мова. Так, я згодна з вами повністю. Тим паче, коли ми перейдемо, а я сподіваюся, що ми перейдемо на латинку знову, як це було колись, а не будемо користуватися кириличним письмом, так, ми станемо відкритими до іншого тюркського світу. І це теж дуже класно. Ми один одного можемо розуміти. Тим паче, наша кримсько-татарська мова, вона поєднує собі і огузьку, і кіпчацьку групу, і тобто нас можуть зрозуміти і громадяни Азербайджану, і кумики, і з Туреччини люди нас можуть зрозуміти, так, і в Болгарії нас можуть зрозуміти, і гагаузи можуть зрозуміти. Тобто ми можемо знайти спільну мову і один одного розуміти, навіть не перекладати в перекладачі, так, а просто розмовляти рідною мовою, і ми один одного будемо розуміти. І це ж класно. Я не знаю, це відкриває світ. Це круто дуже. Ми якраз з співзасновником Респіч говорили про те, що, можливо, в онлайн-перекладачах також буде з'являтися кримсько-татарська мова. І це, знову ж таки, допоможе і поширити, і більше, аби люди про це дізнавалися. І будемо сподіватися, що так воно і буде, і не лише в нейромережі і штучному інтелекту. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися, за ваші пояснення. Дуже сподіваюся, що більше людей після нашого ефіру зрозуміють, чому це важливо, і долучаться до цієї ініціативи. Нагадаю, що з нами на зв'язку була координаторка кримсько-татарської громадської ініціативи «Нефас» Ельмаз Акім. Ну і вже в другій частині нашого ефіру ми поговоримо про іншу тему. В цій студії ми вже згадували про перейменування міст, про декомунізацію, про ті назви вулиць, які все ще лишаються в тимчасово окупованому Криму, які пов'язані з радянською історією, з Росією, з імперськими назвами. Сьогодні більше хочемо поговорити про назви населених пунктів і в контексті того закону, який в квітні підписав президент України Володимир Зеленський про внесення змін до закону України про географічні назви щодо деколонізації топонімів і впорядкування використання географічних назв в населених пунктах України. До того цей закон в цілому підтримало 248 народних депутатів. І перед тим, як поговорити про сам закон, хочемо показати вам матеріал про те, власне, коли і як росіяни взагалі використовували перейменування міст. 5 травня 2022 року, коли Маріуполь ще не був захоплений повністю, російські окупанти змінили табличку з назвою міста на в'їзді з українською на російську. Тотальне зросійщення в топонімах на захоплених територіях – не нова політика сучасної Росії. Радянський Союз і Російська імперія століттями робили так, аби і сліду автентичного не залишилося на територіях, які вони називали своїми. Масове перейменування міст і селищ в Криму розпочалося після депортації кримських татар і інших народів із Криму у 1944 році.
Я теж пам'ятаю перший свій візит до Бахчисарайського палацу, ще це 90-ті роки, і коли екскурсовод розповідала про цей палац, це, власне, серцевина нашої культури, нашої історії, але майже жодного слова кримськотатарського, про кримськотатарський народ та культуру не звучало. Про Єкатерину розповідали, про цю царську історію часів Єкатерини в Криму і так далі. І це дуже демонстративно. Рішення про зачистку історичних назв ухвалювали постановою Верховної Ради СРСР. Внаслідок масових перейменувань близько 1300 населених пунктів на півострові отримали російські назви, хоча переважно мали кримськотатарське походження. Автентичні назви вдалося зберегти лише 6 містам – Джанкой, Бахчисарай, Судак, Саке і Керч. Також ще Старий Крим, який в оригіналі звучав як Іскихорем, а росіяни просто переклали. Нові назви зазвичай вигадувалися або за співзвучністю зі старою назвою, або за асоціаціями, які викликала та чи інша місцевість. Також використовували назви, що асоціювалися з радянськими святами, іменами радянських діячів або російських письменників – Октябрьське, Пушкіне, Тургенівка тощо. Нерідко під час перейменувань використовувалися назви, що мали імперське забарвлення. Наприклад, селище Приятне Свідання в Бахчисарайському районі називали так нібито тому, що саме тут відбулося у 18 столітті побачення Катерини II або з Потьомкіним, або з останнім кримським ханом Шахінгірєєм. Більше поговоримо з істориком. Сергій Громанко вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися. Доброго дня. Я на початку хотіла би попросити, аби ви пояснили нашим глядачам взагалі, чому назви це важливо і чому перейменування, про яке ми згадували в сюжеті, так сильно може працювати на сприйняття, на свідомість людей і, власне, думаю, не тільки в Україні. В принципі, це приблизно те саме щодо питання, чому пам'ятники Леніну не можуть стояти на території України, або тим більше, скажімо, пам'ятники Сталіну, і тепер вже і пам'ятники Пушкіну також. Тому що географічні назви – це не про те, як маркувати сьогодення, як правильно знайти шлях з точки А в точку Б. Назви, як зрештою і пам'ятники, це спосіб говорити про минуле. Якщо наша назва якогось населеного пункту або якоїсь вулиці існує кілька сотень років, то це означає, що вона так чи інакше прив'язує нас до тих подій, на честь яких була названа, або до того часу, коли виник населений пункт чи була збудована вулиця. Для Російської держави, що імперії, що Радянського Союзу, що теперішньої, очевидно, володіння теперішнім недостатньо. Я не хочу сказати, що це якийсь унікальний взагалі випадок. Це траплялося раніше і в інших імперіях. Тим не менше, Росії недостатньо володіти тут і зараз. Недостатньо дивитися в майбутнє. Росії потрібно завоювати ще й минуле. І Крим – це один з таких полігонів, на яких ця ідея контролю над минулим проявляється якнайкраще. Я не хочу знову ж таки сказати, що Крим був єдиним регіоном, який постраждав від такого роду дій росіян. Тим не менше, говоримо зараз про Крим. Отже, починаючи з кінця 18 століття, Росія провадить політику поступового заміщення населення. Вона стимулює еміграцію кримських татар, а коли це не вдається, організовує депортацію, як в 1944 році. На їхнє місце приводить, переселює природних росіян з центральних регіонів. І для того, щоб ці природні росіяни почувалися скоріше як в себе вдома, а не так, як начебто на чужій землі, російська влада вдається до масової зміни історичного ландшафту. Передусім, знесення старих пам'яток, ставлення нових пам'ятників і також і перейменування. Це робиться, знову ж таки, підкреслюю, не для того, щоб легше було орієнтуватися на місцевості, а для того, щоб жителі урожайного, які переїхали з Росії, жили в урожайному, в ізобільному, а не в якомусь кримсько-татарському селі, щоб у них не було непотрібних питань, куди поділися кримські татари, яка була історія Криму до російського завоювання і тому подібних речей. І доки Росія буде окуповувати якусь українську територію, доти буде відбуватися повалення старих пам'ятників, поставлення нових і масові перейменування.
Ну, і враховуючи це, ми тоді маємо підходити так глобально і фактично повертати історичні назви всім населеним пунктам, які колись були перейменовані за часи імперії або Радянського Союзу, або ми маємо, ну не знаю, там лишити там десь, де є нейтральні умовно назви, і перейменовувати тільки ті, які пов'язані фактично з імперією або з Радянським Союзом. Це такий слон, якого треба їсти по шматках. Якщо ми говоримо про нашу фінальну мету, то очевидно, що в Криму, можливо, і в інших регіонах, було б ідеально повернути всі історичні назви, які мали безпосередній прив'язок до подій саме в цьому регіоні. До прикладу, якщо теперішнє місто Білогірськ мало назву Карасу-Базар, і причому унікальність в тому, що це місто якраз не перейменували аж до самого кінця Другої світової війни. І це місто має свою назву, логічно, що воно знаходиться на річці Карасу. І було найбільшим торжищем в історії Кримського ханату. То повернення цієї назви робиться для того, щоб відновити історичну пам'ять кримських татар про їхнє минуле, а не тому, що назва Білогірськ має якесь там катастрофічно комуністичне значення. Воно не прославляє Леніна і Сталіна, завоювання, російську армію і тому подібне. Нічого такого. Оце є нейтральна назва. Але ця нейтральна назва не має нічого спільного з кримською історією. Має спільне з кримською історією назва Карасу-Базар. І тому потрібно, по-перше, довести до кінця декомунізацію в її лайт-варіанті ще 2015 року. Потрібно перейменувати 70 населених пунктів і районів, які безпосередньо мають прив'язку до комуністичних назв. Всілякі ці совєтські і красногвардійські. На другому етапі потрібно повернути ті назви, які не є безпосередньо такими комуністичними, не прославляють Потьомкіна і Суворова, як це і Білогірськ, але не мають жодного відношення до історії. І лише на третьому етапі, на остаточному етапі, слід підняти дискусію, розпочати реальну дискусію про долю тих небагатьох назв, які взагалі не належать до, точніше, які з'явилися за часів Російської імперії, але не є російськими. Передусім Євпаторія, Феодосія, Сімферополь, Севастополь. Я надзвичайно би не рекомендував змішувати всі ці три питання в одне, тому що остання спроба так зробити у 2008 році, здійснена Олесем Данієм, закінчилася тим, що план перейменування всього зразу просто повис в комітеті і до зали Верховної Ради не потрапив. От потрібно спочатку довести до кінця питання про комуністичні назви, потім про імперські, а вже потім говорити про інші нейтральні. От ми якраз показували мапу, там ті 70 міст, про які ви згадували, зокрема, які по закону наче вже перейменовані, але вступить це в силу тільки після фактичної деокупації Криму. Оцей перший етап про перейменування хоча б у цих 70 населених пунктів, як ви вважаєте, його варто починати дійсно після фактичної деокупації, чи вже зараз варто ввести це в силу і вже зараз перейменувати, ну так, як, власне, ми зараз вже, напевно, звикли до перейменування, які були в Луганській, в Донецькій області, той же Бахмут, не знаю, чи всі згадають, що він до 2014 року називався Артемівськ. Я хотів би, насправді, щоб журналісти тицяли паличками в того депутата, який вніс безглузду поправку із відтермінуванням цього перейменування. Тому що я не розумію насправді логіки, чому на окупованих територіях Донецької і Луганської областей відбулося перейменування до їхнього визволення, а для Криму ухвалили поправку, мовляв, треба почитати. Я знаю, що це за депутат. Він же поніс політичну відповідальність, він же більше не депутат, його політична сила суттєво просіла. Але все одно хай в нього журналісти питають, нахрена він вчинив таку штуку. Особисто для мене немає жодних сумнівів, що перейменування цих територій має відбуватися негайно. Це українська земля, хай навіть тимчасово окупована, і на ній мають діяти українські закони. Якщо ми хай не можемо там повісити українські прапори, але дати їм українські назви цілком в наших силах. Чому ми цього не робимо? Не вистачає політичної волі. Ну, я сподіваюся,
Чому, але я не розумію, чому після 24 лютого 2022 року до цього питання не повернулися і не ввели негайно перейменування в дію. Ну, про це вже будемо питати самих народних депутатів. А якщо ми говоримо про оцей третій етап, про який ви згадували, Севастополь-Сімферополь, я би хотіла, ми трошки більше про це поговорили. Ще в лютому Меджліс і Кримськотатарський ресурсний центр, вони розпочинали таку інформаційну кампанію з закликом до негайного перейменування не тільки населених пунктів, там географічних назв, станцій, там така велика була кампанія. І вони, зокрема, акцентували на перейменуванні Севастополя і Сімферополя. А коли ми говоримо саме про ці два міста, ваша позиція, варто їх перейменовувати, повертати інші назви, не знаю, взагалі створювати якийсь там третій варіант? Моя позиція вже була озвучена. Потрібно почати дискусію з цього питання. На відміну від Білогірська, Карасу-Базара чи, не дай Боже, якогось там умовного Ніжньогірського Сейтлера, Сімферополь, а особливо Севастополь, не мають консенсусу щодо перейменування в українському суспільстві. Очевидно для всіх, що це є російські імперські назви. Але з іншого боку, вони непогано вписані в український, не те, щоб там в український контекст, але в міжнародний так точно. І питання в тому, чи буде українське суспільство все за перейменування чи ні, воно стає на порядку денному. Тому що міста, як в принципі і села, не можна перейменовувати як вулиці рішенням міської влади чи місцевої там регіональної. Це є питання до голосування в Верховній Раді України. Я поки що не знаю, мені скоріше за все здається, що не буде 226 голосів за перейменування Сімферополя і Севастополя. Не кажучи вже про те, що це вимагає серйозної там заміни термінології в чинному українському законодавстві. Саме тому потрібна дискусія. І саме тому я проти того, щоб змішувати всі питання. Ми досі не змогли Красноперекопськ перейменувати, а вже хочемо Севастополь. По-моєму, це не спрацює. По-моєму, все-таки треба довести до ладу питання спочатку Красноперекопськ, потім Білогірськ, Карасу-Базар, а потім поговоримо про Севастополь. І я хотіла ще завершити таким більш, напевно, міжнародним рівнем, бо ми говорили за те, чому це вигідно для Росії, чому Україна має докластися до перейменування і пояснити, чому це важливо і людям, але і для наших партнерів, для світової спільноти. Наскільки це так само важливо, аби і вони вже сприймали і розуміли, і взагалі знали саму цю історію, що є міста, які були перейменовані Російською Федерацією, що ми зараз повертаємо якимось містам, які, можливо, інші країни сприймають як російські, та інші там десь історичні, десь кримсько-татарські назви. Якраз справа в тім, що Росія постійно використовує аргумент про ісконно руський Крим, спираючись на 60% російського населення, навіть з українськими переписами, і на тотальну русифікацію півострова. І, власне, коли ми говоримо, що нам потрібно довести до наших західних партнерів, що Крим є не просто окупованою територією України, що Крим є частиною території України з власним кримсько-татарським народом, корінним населенням його, яке потерпає додатково від російської окупації, що росіяни не просто знищують українську інфраструктуру, а також і українську національну пам'ять, зокрема в Криму, то ми мусимо говорити, що міф про споконвіку російський Крим якраз спирається на оце масове перейменування. Повернімо, вже 1300, звісно, немає. Велика частина цих населених пунктів просто не дожила до сьогоднішнього дня. Можливо, їх там залишилося 700-800, але повернення їм всім кримсько-татарських або грецьких назв, до речі, одне з найбезглуздіших взагалі перейменувань в історії Криму – це чарівну назву Кікініїз на дебільне оползнєвоє. От яким треба бути ідіотом, щоб додуматися перейменувати Кікініїз на оползнєвоє. Це не кримськотатарська, це грецька назва. І от повернення всіх цих історичних назв, воно покаже, що претензії на споконвіку російський Крим – це абсурд. Це така сама колонізована росіянами територія, як і багато-багато інших територій. І в нашій заочній дискусії з росіянами на європейських і американських площадках це буде надзвичайно потужним аргументом. Нема там вашого російського нічого, окрім останніх 200 років. До того там 300 років росіян взагалі майже не було.
Дякуємо дуже за пояснення і дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Історик Сергій Громанко був з нами на зв'язку. І далі ми якраз продовжимо цю тему. Поговоримо не тільки про історію, і про сьогодення, і про той закон, який був прийнятий і підписаний, власне, Володимиром Зеленським. І більше в стислій графіці ми підготували. Давайте послухаємо. Роз'яснення закону. Російська імперська політика визнається злочинною та засуджується. Пропаганда цієї політики та її символіки забороняється. За півроку органи самоврядування і військові адміністрації мають звільнити публічний простір від символів руського міра. Демонтувати пам'ятники і пам'ятні знаки, перейменувати вулиці і інші об'єкти. Цінні пам'ятки будуть перенесені до музеїв, будуть перейменовані і населені пункти, назви яких пропагують російську імперську політику, її діячів чи пропагандистів. Більше ми поговоримо з краєзнавцем. Павло Островський вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую дуже, що долучилися. Доброго дня. Наскільки я знаю, ви також були співавтором іншого законопроекту, який також стосується деколонізації. От в тому форматі, який був прийнятий зараз, зміни до закону про географічні назви. Якщо ми можемо пояснити, як саме це зараз має працювати, і особливо в контексті, наприклад, Криму? Це закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Він напрацьовувався народними депутатами спільно з істориками, краєзнавцями, і також були враховані пропозиції Меджлісу кримсько-татарського народу, які передбачають відновлення історичної топоніміки Криму. Тому тут таке комплексне бачення, і в тому поясненні, яке демонструвалося в ефірі, правильно вказано, що за півроку після набрання чинності закону органи місцевого самоврядування, органи влади, Кабінет міністрів в контексті Криму мають провести консультації з зацікавленими сторонами, зі стейкхолдерами і надати до Верховної Ради пропозиції, як варто перейменувати населені пункти, назви яких містять символіку російської імперської політики. Тобто це названі на честь діячів, які пропагували російську імперську політику, реалізовували її, а також на честь подій, пов'язаних з реалізацією російської імперської політики і географічних об'єктів Росії. От якраз про напрацювання з вашого так само досвіду, як взагалі має це відбуватися? Коли ми, наприклад, говоримо про перейменування в Києві певних проспектів чи вулиць, це зазвичай голосування, тобто самі люди якось це пропонують або обирають з пропонованих варіантів. Коли ми говоримо, наприклад, про Крим, напевно, що використовувати саме такий варіант буде і може бути якийсь час недоцільно, бо люди, які жили в окупації більше 9 років, їм треба спочатку пояснити, чому це важливо і чому ми маємо перейменовувати. Який тоді, можливо, інший варіант може бути? Ви згадували про стейкхолдерів, можливо, це мають бути якісь, не знаю, громадські ініціативи? Тут важливо, щоб ці перейменування вони адекватно сприймалися в деокупованому Криму, і щоб це знаходило підтримку і розуміння і з боку кримських татар, і з боку українців, щоб це назви, які вони були такі, мали спільний консенсус. Тому щоб домовитись про майбутнє Криму, нам потрібно домовитись і про його минуле. І, власне, логіка в тому, що все одно законодавство передбачає громадське обговорення, і такі громадські обговорення відбудуться на майданчиках військових адміністрацій, на майданчиках Кабінету міністрів, на майданчику Інституту національної пам'яті. Тобто це має бути і тут дуже важлива робота експертної комісії при Українському інституті національної пам'яті. Тобто історики, кандидати, доктори історичних наук, вони мають надати свої рекомендації, які назви коректно і доречно повертати в
в Криму. Тобто глобально цей процес він подібний на той, який в Києві відбувається. Так само досить високий рівень дискусії був і в Києві, і ми бачимо, що такі ж практики вони використовуються і в інших регіонах України. Тобто тут потрібно залучати передусім кримчан, які виїхали і знаходяться в Україні, виїхали з окупації і можуть вільно висловлювати свої думки, і от шукати такий консенсус, спільне бачення, щоб ці назви були стійкими і після визволення Криму від російської окупації. І от за аналогією з тими процесами, які відбувалися з моменту прийняття закону про декомунізацію, які зараз тривають, скільки часу може піти на те, аби перейменувати хоча б там якусь частину міст, населених пунктів або вулиць? Що стосується міст, населених пунктів, назви яких містять символіку російської імперської політики, то це 6 місяців з моменту набрання чинності закону. Тобто орієнтовно до кінця січня 2024 року мають бути вже сформовані якісь пропозиції. Якщо такі пропозиції будуть, їх вже далі розглядає профільний комітет Верховної Ради і пропонує своє бачення на розгляд парламенту. Тобто, в принципі, цей механізм він досить подібний на той, який був в законі про декомунізацію і який, я нагадаю, був визнаний конституційним. Тобто там були спроби антиукраїнських сил його оскаржити в Конституційному суді, і Конституційний суд сказав, ні, це він відповідає Конституції. Тобто тут механізм принципово такий же самий, і строки такі самі. Тобто це активна фаза цього процесу буде перша половина 2024 року. Ну і півроку – це достатній термін. Так. Тобто це стосується населених пунктів. Щодо вулиць, базове правило, що це все-таки має відбуватися після деокупації, тобто в Криму мають бути створені військові адміністрації. Тобто, коли Збройні сили України звільняють Крим, я думаю, що будуть створені військові або військово-цивільні адміністрації, і вже вони мають здійснити реалізацію цього закону в строки, визначені цим законом. Тобто, якщо 6 місяців на вільній території України дається, то 6 місяців так само буде даватися і військовим адміністраціям після визволення Криму. Тобто в цей період також треба буде позбутися від російської імперської символіки. Дякую вам дуже за пояснення. Будемо чекати цих обговорень і вже розуміти далі більше, як це буде відбуватися. Краєзнавець Павло Островський був з нами на зв'язку. Дякую, що долучилися. І я нагадаю, що ми хочемо ще більше поговорити про той закон, який в кінці квітня підписав президент України Володимир Зеленський про внесення змін до закону України про географічні назви щодо деколонізації топонімів та впорядкування використання географічних назв в населених пунктах України. Ініціатор цього законопроекту – народний депутат України Федір Веніславський. І вже є з нами на зв'язку, з ним поговоримо більше. Вітаю, дякую, що долучилися. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Федір, прямо зараз ми хочемо більше зрозуміти, як цей закон, який був прийнятий народними депутатами, вже підписаний президентом України, буде працювати для Криму. І, власне, чи це означає, що всупереч закону про декомунізацію, де перейменування населених пунктів має відбуватися після деокупації, а перейменування пунктів все-таки може відбутися і до фактичної деокупації Криму? Ну, по-перше, треба розуміти, що метою ухвалення цього закону і взагалі метою його розробки і ініціювання було якраз те, що Російська Федерація продовжує насаджати на українській землі, і найбільш це помітно саме на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької області, зараз і частково Запорізькій і Херсонській області, особливо в Автономній Республіці Крим, ті ідеологічні міфи, якими вона фактично підмінила реальну справжню історію становлення і розвитку
нашої держави Україна. І тому для того, щоб вибити оце, знаєте, придуману реальність, було ухвалено цей закон. Закон передбачає, що ті назви географічні, назви вулиць, назви майданів, якісь пам'ятки, які звеличують, пропагандують Російську імперію, починаючи з пізнього середньовіччя і закінчуючи радянським періодом, вони мають бути змінені, ці топоніми. Змінювати будуть, звичайно, органи місцевого самоврядування, але Міністерство юстиції України буде створювати відповідний реєстр. На це ми йому надали 3 місяці для того, щоб було чітко вироблено алгоритми реалізації цього закону на практиці. Я думаю, що вже на сьогоднішній день до деокупації Автономної Республіки Крим, оскільки вона є за міжнародним правом і за, скажімо так, визнанням усіх західних цивілізованих країн невід'ємною складовою України, ми можемо і зараз відповідними органами державної влади вже ініціювати зміну тих чи інших назв, яка після деокупації вже буде втілена в практичне життя шляхом зміни, власне, скажімо так, в банальному сенсі певних вказівників, вивісок тощо. 3 місяці ви згадували для цієї комісії, яка має напрацювати алгоритм, а в законі ще є, якщо я не помиляюся, півроку на фактичну розробку якихось пропозицій і розуміння, які назви можна запропонувати або як перейменувати. Чому саме такі терміни були обрані? Ну, по-перше, зараз напрацьовується в комітеті з моральності населення, з гуманітарної політики питання щодо конкретизації оцих строків, тому що дійсно це одне з найбільш складних питань, і воно було одне з найбільш дискусійних, які саме назви підпадають під дію цього закону, тому що, скажімо так, були певні утрірування, що якщо, наприклад, підприємство або вулиця має назву Катерина, то чи це пов'язано з Катериною II, чи це з засновницею якогось підприємства, організації, яка має назву Катерина українською мовою. Тобто, ну це, звичайно, знаєте, такі вже надзвичайно загострені порівняння для того, щоб продемонструвати, що можуть мати місце якісь незрозумілі ситуації. Але для того, щоб цього не було, ми і надали оцей строк, протягом якого і Міністерство юстиції, і Кабінет міністрів мають ухвалити механізм реалізації цього закону, для того, щоб уникнути будь-яких зловживань. Загалом в законі чітко прописано, які самі конкретно історичні події, історичні постаті і географічні назви з країни-окупанта, країни-агресора не можуть використовуватися в топонімах на українській землі. Тому що, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, навіть після того, як ми вже пройшли процедуру декомунізації, ми маємо певні міста в Україні, де 90-80% назв пов'язані, вулиць, там, майданів, площ пов'язані з Російською Федерацією, і лише 10 з історичними українськими назвами і 10 з європейськими. Тому для того, щоб це припинити, було цей закон прийнято, він знайшов підтримку. Я переконаний, що найближчим часом буде розроблено ефективний механізм його реалізації Кабінетом міністрів, і далі будемо працювати. Ну і так само я хочу дізнатися, яка роль чи залучені до цього обговорення, або будуть в перспективі долучені, власне, представники кримськотатарського народу. Ще в лютому цього року Меджліс і Кримськотатарський ресурсний центр, вони розпочали таку інформаційну кампанію, і вони так само закликали перейменувати населені пункти в Криму. Вони, зокрема, закликали перейменувати і Севастополь, і Сімферополь. А зараз ті групи, які створені, чи залучені до них представники корінних народів? Ну, цим питанням займається в нас і Міністерство культури і інформаційної політики на чолі з міністром Ткаченко. Ми це проговорювали під час наших нарад, вже коли цей законопроект був підписаний, для того, щоб створити певний механізм, будуть залучено максимально повно громадянське суспільство, представники національно-етнічних спільнот, які в тому числі на власному історичному досвіді розуміють небезпеку цих імперських традицій, імперської цієї міфології, яку насаджала Російська Федерація. Тому що на сьогоднішній день ми маємо в Криму, на превеликий жаль, навіть після того, як ми прийняли закон про декомунізацію, внаслідок тимчасової окупації Криму, ми маємо радянські штампи, радянські назви, совєтські, там, гвардійські і так далі, які, безперечно, будуть перейменовані після деокупації Криму.
І також, чи ми зараз можемо прогнозувати певні терміни? Ми говорили про комісії, говорили про ці 6 місяців, але як багато часу знадобиться для того, аби, ну, якщо ми уявимо, що вже є деокупація Криму, та для того, аби фактично перейменувати всі міста, поміняти всі таблички, всю документацію і так далі, от на прикладі тих перейменувань, які вже були в Україні? Ну, тут питання з приводу тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, це питання і Луганської, Донецької області, це питання достатньо таке складне, тому що після деокупації ми маємо провести вільні, справедливі вибори до органів місцевого самоврядування, до органів влади Автономної Республіки Крим, відповідно Луганської, Донецької області, які відповідно до закону матимуть повноваження щодо перейменування географічних назв в їхніх населених пунктах. Тому цей процес саме після деокупації тимчасово окупованих територій може зайняти тривалий час, але я думаю, протягом 1,5-2 року ми повністю позбавимося від цієї імперської колоніальної практики і спадщини Російської імперії. Як ви вважаєте, наскільки зараз це також і необхідно в контексті міжнародної спільноти, аби світ також розумів, що відбувається, і аби перейменуванням також і показати їм, що це не ісконна руська земля, як намагаються показати росіяни? Ви знаєте, у нас на минулому тижні Україну відвідала делегація з Європейської комісії за верховенство права, Венеційської комісії. І одне з питань, під час дискусії щодо одного з питань, ми торкнулися питання, в тому числі схожого з тим, яке ви зараз задаєте, права національних меншин, в тому числі російськомовні національні меншини на території України. І ми тоді говорили, що за великим рахунком до 2014 року російськомовній національній меншині ні в Криму, ні на території України нічого не загрожувало, але Російська Федерація використала саме це як одну із головних підстав для своєї невиправданої, неспровокованої агресії проти України. І тому якраз позбавлення історичного підґрунтя для будь-яких агресивних дій не лише щодо України, але щодо наших найближчих сусідів Східної Європи, Балтійських країн, це завдання, яке точно необхідно вирішувати нашим партнерам, тому що зараз ми бачимо від хворих представників путінського режиму заяви про те, що там і в Польщі їм не подобаються якісь географічні назви, у Прибалтиці. Це все, безперечно, є якраз, знаєте, такою гарною проекцією, яку Україна продемонструє для наших партнерів. Дякую вам дуже за пояснення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Чекаємо якнайшвидшої деокупації Криму і всіх тимчасово окупованих територій. Сподіваюся, вже буде говорити про фактичне перейменування міст, які там пов'язують нас зараз з Радянським Союзом і Російською імперією. Нагадаю, що з нами на зв'язку був народний депутат України Федір Веніславський. Ну і на цьому ми будемо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Я нагадаю, що ми говорили про те, як зараз навчають розпізнавати штучний інтелект кримсько-татарську мову і про майбутні перейменування в Криму. Передивитися цей ефір можна на наших діджитал-платформах «Суспільний Крим», є Телеграм, Фейсбук, сайт і Ютуб. А ми ж з вами побачимося вже наступної суботи.